Демократичні і відповідають міжнародним стандартам. Так, українські вибори оцінили у громадянській мережі «Опора». Там зазначили, порушення у день голосування були, утім, настільки незначні, що на результат голосування не вплинуть. Серед основних порушень спостерігачі «Опори» назвали видачу бюлетенів без паспорта. Такі випадки зафіксовані менш як на 6% дільниць. Це удвічі менше, ніж у першому турі. Також виборці демонстрували заповнені бюлетені і намагалися з ними сфотографуватися. Щоправда, робили це значно рідше порівняно із 31 березня. Натомість, додають у комітеті виборців, українці зіпсували вдвічі більше бюлетенів. Недійсними визнано понад 400 тисяч виборчих листків. Їх рвали, викреслювали прізвища кандидатів, а багато хто вправлявся у дотепах. Ми бачили бюлетені за батька Махно, ми бачили бюлетені із написом через весь бюлетень «Ми це заслужили». Ми бачили бюлетені «Слава Україні». Ну, як на мене, номер один – це бюлетень «Господи, допоможи».